Зараз повернуся. Добре. Зараз ми перевіримо. Коля. Коля, це Оля. Саня. Саня, це Таня. Ваня. Ваня, це Аня. Я так і знала, що йому не можна довіряти. Говорять, що розумні люди не довіряють іншим. Вони скептично і з побоюванням відносяться до людей, перевіряють цю інформацію і вважають, що зайва довірливість – джерело неприємностей. Але ж саме довіра породжує довіру. А не довіряємо ми, не довіряють і нам. Невже можна отримувати задоволення від спілкування з людиною, завжди підозрюючи її в чомусь? До того ж, жити з постійним відчуттям недовіри нелегко. Тому чим це відчуття спричинено, то до чого призводить, з'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Гліпка. Вітаю! Почуття людини – це щось невловиме, невідчутне. Їх не можна виміряти, подарувати, продати. Коли у відносинах між людьми є довіра і розуміння, їхні почуття мають емоційно-позитивний настрій. Такий стан – це основа здатності творити, радіти життю, насолоджуватися кожною хвилиною буття. До того ж, корінь слова «довіра» – це віра. Віра в правильність вчинків іншої людини, в те, що своїми діями ні вам, ні вашим відносинам не буде заподіяно шкоди. Довіра – тендітна субстанція, яка вимагає дбайливого ставлення. Та існує добре всім відомий вислів – довіряй, але перевіряй. Чи актуальний він сьогодні та як відносяться до нього жителі нашого міста? Запитаємо у них самих. Мені здається, що зараз треба неодмінно перевіряти. Є такі люди, що так, ти можеш вважати, що вони довіряють, але просто зараз кожен сам за себе. Ну, я ще, наприклад, мені небагато років, але все одно, скільки я вже пережила, можна так сказати, що якщо не перевіряєш, то всі один одного підводять. Все ж таки треба більше довіряти, але буває, що і підводять люди. Я не знаю, як треба, але я людям довіряю. Чому? Тому що як по-інакшому жити? Довіряти, не перевіряти. Довіра між людьми зараз це є рідкістю, як на мене. Тому що ми погрузли в такому світі, де панує зрада, де панує підлість, де панує, ну, скажімо, не ті добрі наміри, які повинні панувати між людьми. Ми все-таки люди. Взагалі довіра – це позитивна характеристика людських взаємин. Її суть полягає в тому, що ми впевнені, людина, якій ми довіряємо, порядна і доброзичлива. Збільшуючи меншу вірогідністю, ми можемо спрогнозувати її поведінку. І цей прогноз здається нам дуже і дуже позитивним. Але це все досить абстрактні слова. В житті довіра і виявляється в тому, що ми можемо покластися на того, кому довіряємо. Довіра – річ дуже тендітна. Для того, щоб її побудувати, потрібно багато цеглинок. А для того, щоб зламати, достатньо одного необаченого вчинку, після якого ми говоримо собі «ну все, тепер я вже точно не довірятиму людям». І це дуже сумно, адже відносини, позбавлені довіри, не можуть бути повноцінними. Без довіри неможливі справжня любов, дружба і щастя. До речі, на основі власних експериментів Міхаель Косфальд, професор управління бізнесом Франкфуртського університету, дійшов висновку, що довіра є невід'ємною складовою людської природи. Косфальд виявив, що мозок людей, між якими зав'язуються стосунки, виробляє гормон окситоцин, котрий сприяє розвитку довіри. На думку дослідника, довіра є однією з ознак, що відрізняють людей від тварин. Коли зникає довіра, ми в певному розумінні втрачаємо людський образ. А ще кажуть, що довіра – це палець з двома кінцями. Поклавшись на когось, можна досягти успіху в тій чи іншій справі, або втратити все.
Думка, що тебе можуть зрадити чи підставити, змушує людей вірити лише собі. Вам здається, ця довіра є абсолютно безпечною, оскільки все залежатиме лише від вас. Але чи можете ви довіряти собі більше, ніж іншим? Останні дослідження стверджують, що ні. Давайте розберемося, чому. Довіра – процес, що не може включати менше двох людей. Але у випадку довіри до себе – це ви зараз і ви в майбутньому. Ви теперішні переконані, що зможете легко протистояти поїздці в казино. Проте ж ви в майбутньому не такі вже й впевнені. Ви майбутнє, от кому насправді не можна вірити. Навіть якщо ви сьогодні впевнені, що зможете відкласти трохи грошей на літній відпочинок, то завтра вітрина магазину може поколихнути цю віру. Адже до літа ще так довго, а це щось можна купити вже зараз. Та й взагалі, день був таким поганим, треба себе чимось порадувати. Що маємо? Ви порушили свою обіцянку. Найгірше те, що ви не очікували такого повороту подій. Незважаючи ні на що, ми продовжуємо довіряти собі. Чому? Річ у нашій пізнавальній упередженості. Людям, як правило, подобається вважати себе надійними. Це явище неодноразово підтверджували експериментами. Наприклад, учасникам давали монету, вони підкидали її, після чого відповідали, чи випала загадана ними сторона. Їх залишали наодинці, але знімали на приховану камеру. 90% учасників підкидали монету до тих пір, поки не отримували потрібну відповідь. Чому ми тисячі раз даємо собі обіцянки, порушуємо їх, але продовжуємо вірити в власну надійність? Відповідь криється в тому, що ми можемо відмовитися мати справу з людьми, які не довіряємо, але не з собою. Не довіряючи собі, ми ніколи б не будували плани на майбутнє. Сідали б ви на дієту, якщо б знали, що довше тижня не протримаєтесь. Разом з тим ми можемо нагадати собі майбутньому про дані обіцянки і підштовхнути самих себе до виконання поставленого завдання. Тоді виникає питання, на кого ж нам покладатися? Відповідь дуже проста – на Господа. Але що ж тоді означає покладатися на Господа? В писаннях слово «покладатися» означає надіятися, очікувати і довіряти. Покладатися на Господа означає посадити зерно віри і підживлювати його з великою старанністю і терпінням. Нехай буде воля Твоя! Чи говоримо ми з вами ці слова, приймаючи важливі рішення в своєму житті? А можливо і ні? Адже де гарантія, що його відповідь буде такою, як хочу я? Ми не завжди усвідомлюємо, що Господь, як люблячий батько, дає нам не те, що нам хочеться, а те, що необхідно. І в першу чергу для спасіння нашого. Ми просимо, Господи, дай нам те-то і те-то, зміни обставини нашого життя так-то і так-то. Але не знаючи волі Божої, не розуміючи слова Його, ми не отримуємо того, про що просимо. І як часто ми, як ті нерозумні діти, відходимо ображені і розчаровані. Воля Божа заховується передусім у Слові, бо говориться, тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Саме в ньому ми можемо знайти відповідь на всі питання, які ставить перед нами життя. Якщо знатимемо Його, це живе і діяльне Слово, якщо розумітимемо волю Божу згідно усіх проблем нашого життя і молитимемось згідно із нею, то обов'язково отримаємо відповідь. Обов'язково збудуться в нашому житті оці сповнені надії, любові, слова Господні. І все, чого в молитві попросите з вірою, то одержите. Крім того, Господь говорить, випробуйте мене. Я гадаю, молоді, є над чим подумати. За взаємною довірою, взаємною допомогою зроблені великі справи і великі відкриття, сказав одного разу Гомер. Тому довіряйте людям і насамперед будьте тією людиною, якій довіряють. Нехай ваші слова не розходяться з вашими діями. Дотримуйтесь обіцянок, відповідально відноситесь до прохань і зараз приймайте рішення, про які в майбутньому не будете шкодувати.